перша гра футбольних команд на оновленому стадіоні. У селі Чернігіві Івано-Франківської територіальної громади зійшлися призери чемпіонату області з футболу у групі А, команди «Ураган» та «Прикарпаття-2» «Теплокомуненерго». Реконструкція стадіону тривала майже 4 роки, обійшлася селу у 7 мільйонів гривень. Перший матч між призерами обласного чемпіонату з футболу в групі А, між командами переможцем турніру «Ураган» з села Чернігів та срібним призером «Прикарпаття-2» «Тепловик». Сильний дощ не став на заваді свята. Стадіон, якому немає рівних серед сіл області, дренаж, покриття, доріжки, нові ворота, роздягальня для спортсменів. Не дивно, що команда стала головним призером чемпіонату. Я щиро сердечно хочу своїх односельчан і не лише привітати сьогоднішніми зеленими святами, побажати їм всього найкращого. Звичайно, була б трошки краща погода, людей було б в рази більше. Я дуже задоволений, бо бачите, є декілька сотень людей при такому дощі, при такі зливі. Я в захваті і я дуже щиро сердечно їм дякую, що вони підтримують команду, я думаю, що вони будуть підтримувати. Я дякую спонсорам нашим. Очільника села Богдана Грейду люди люблять і поважають за добрі справи і любов до земляків. На радість вболівальникам і спортсменам села команда «Ураган» отримує почесний кубок чемпіонату області. Граємо досвід і молодість. І знаменито те, що грають на новому стадіоні, який буквально відкритий, це перший офіційний матч на цьому стадіоні. Це заодно і перевірка якості стадіону, перевірка його технічних можливостей. І хочу сказати, що це один з тих стадіонів, яких ми не маємо в області. То не так просто зробити стадіон в сьогоднішніх умовах. За два тури до завершення чемпіонату «Ураган» стає переможцем турніру. Серед гравців обох команд є такі, які можуть гідно презентувати Україну у цьому виді спорту.